Доброго ранку всім, хто тільки долучився до нас, а також всі, хто ще з нами. Дякуємо вам за те, що ви активні такі сьогодні вранці, не залишаєте наш ранковий ефір. Пишіть нам, пишіть питання до наших гостей, ми будемо їх ставити в прямому ефірі, або ж телефонуйте. І, власне, у нас уже ще один гість, і це Василь Шершин, який є автором п'єси та режисером-постановником, власне, такої речі, яку створив сам. І називається вона «Повелитель Чорного лісу». І я так знаю, що ви, це для вас така цікава ідея, яку ви написали, поставили, і я бачу, що дуже хороший фідбек уже від цього і в пресі, і від самих діток я дивилася інтерв'ю. Доброго ранку вам. Доброго я ранку. Заговорилася і навіть не привіталася. Пане Василю, коли з'явилася у вас ця ідея, як довго ви над нею працювали? Пишу давно. Пишу з дитинства, починав віршики, новели, оповіданнячка, друкувалися. Потім став старшим, закінчив курси воєнних кореспондентів, це було при службі в армії, в Москві, Ярославлі, і друкувався багато в величезній газеті, як така виходила в Радянському Союзі військова газета «На бойовому посту», це було Московського військового округу. Так що досвід писати є. А потім мене закуртіло, оскільки професійна робота вимагала п'єс, і я почав писати п'єси. Перша моя була п'єса «Сексуальні ігри під чорним сонцем», поставлена під кінець 80-х років тут, в нашому театрі. Після цього, у тісній співпраці з нашими такими видними митцями, поетом Петром Скунцем, він писав вірші до пісень, які створював музику Віктор Теличко. Потім ця співпраця продовжилася, перекинулася на інші мої постановки. Їх було вже, слава Богу, чимало, біля 12 маю вистав. Але з дитячого репертуару якось я не відважувався, тому що це дуже тонкий матеріал. Дорослими тут, як доросла людина, легше ніби виясняти стосунки. От дітки, вони потребують особливої уваги до себе, особливого ставлення, і особливе слово має бути в тому письмі. Поставив першу казку років 4 тому, і після того виникло бажання написати й своє. Це була казка «Запорізьких», а тепер я написав казочку, причому так, Марюхнич Василь Васильович, директор театру, художній керівник, запросив, каже, слухай, є потреба в казці. У мене була написана казочка про комарика із букварика, але то для зовсім малесеньких. Там комарики, грибогриз є. Він каже, якби так, щоб охопити більшу аудиторію, щоб можна було подивитися і дуже маленьким, і трішечки старшим, та ще й батькам до того. І я за тиждень буквально, ідея десь така витала, довкола мене відьми якісь там, повелителі і так далі, бабусі і гусі. І я за тиждень написав цю казку. Писалася вона інтенсивно, тому що треба було приступати до роботи. І дуже дякую Еммі Зайцевій за надзвичайно чудове оформлення, костюми, вони яскраві, за надзвичайно гарну музику, яку добрала Надія Петрунь і сприяла їй в тому Катерина Якубик-Гамага. Я дуже дякую Віктору Бабуці, бо фантастичні танці поставив. Якщо брати, попрацювали і костюмери, і реквізитори, і пошивочники, і столяри, і слюсарі, тому що в нас є літаючі відьми, це ж так просто під час вистави. Справді, я вважаю, що щоб дітей, якщо дорослий може хапатися за зміст, то дитину треба візуально більше, мені здається, схопити, щоб дитину зацікавило ось таке от шоу, якась казка, яка химери літають, оце відбувалося на сцені. Оце якраз і стояло питання. Я казочок дуже багато за своє життя надивився і поприймав участь як актор у казках. І мені хотілося, щоб це було шоу. Тому я привів на це шоу 4 своїх онуків, і вони подивилися і сказали, діду, дуже гарна казка, нам сподобалось. Хвалили дуже наших акторів, які в нас є прекрасні. Степан Барабаш, і Катерина Якубик, і Клара Берець, у нас і Світлана Маврець, і багато-багато цікавих актрис. Це і Фечо Наталя, це і бабука Олена. Це просто казка. Ще не всі актори виходили на сцену, тому що є два склади, але другий склад теж дуже
Кріпкий, це і Юрій Шкляр, і Анатолій Мацак. Тут грають і старші покоління, і молодші. Динаміка надзвичайно велика, казка триває 1:10, але за той час, я думаю, що ніхто не скучає. Дітки в залі танцювали, я спостерігаю, як це відбувається. І ще дуже гарне світло зробив у нас наш завцехом. Тому я хотів би, щоб дітки побачили, хто прийде, подивувалися і нашому цікавому оригінальному світлокасці. Я бачила огляд преси і, зокрема, звернула увагу на те, що там є багато вставок музичних у виставі. І виставу можна навіть назвати десь мюзиклом, можливо, трішки, так? 63 треки. Уявляєте, ну коли б це писав один композитор, це б зайняло дуже-дуже багато часу. А так, добірна музика, причому з світового такого репертуару, Сергій Федак, наш видатний театрознавець, можна його вже і так театральний критик охрестити, професор, він і поет, він письменник чудовий, от, і викладач надзвичайно гарний. Він подивився і написав гарну статтю про це, вона, казочка, йому сподобалася. І скажу так, що ну, я виклав у себе на сторінці, прочитало ту статтю чимало з моїх друзів по всій Україні, за межами, і сказали, Боже, це таке, ну він, можливо, навіть краще написав, ніж ми зіграли. Знаєте, є таке, ну він оригінально мислить людина, надзвичайно гарно. Ми зараз готуємо ще одну казочку, запрошений режисер В'ячеслав Давидюк, це колишній актор Житомирського театру, став режисером, запросили його в Хуст на посаду головного режисера Хуського театру, і він там поставив вже 3 вистави, зокрема, і Олександра Гавроша здійснив постановку. І зараз над Олександра Гавроша казочкою працює, так що всередині грудня у театрі відбудеться ще одна цікава прем'єра. А оскільки новорічні свята стукають у наші двері, віконця, то починаючи з 15 числа, майже щодня в театрі відбудуватися яскраві події, так що я запрошую закарпатської маленької, більш дорослого глядача на Святого Миколая, обов'язково там будуть вистави, цікаві казочки, і після Нового року теж цілий каскад гарних казочок, серед яких і моя нова казка, яку зараз ось недавно здійснив «Повелитель Чорного лісу». Все-таки не так багато часу у нас до кінця розмови. «Повелитель Чорного лісу», хто ж він є? Це той чахлик немирущий, чи все-таки жучок, про якого йде мова, ті всі герої, світлячки, які там живуть? Хто повелителем став в кінці кінців? Значить, ми хотіли брати в лапки повелителя, тому що на крісло, на трон завжди вмітить багато. І це з давніх часів повелося, коли за трон воювали, боролися, труїли, вбивали, вели якісь інтриги, закулісні ігри. В наш час це теж актуальне питання, тому казочка має дещо такий політичний окрас. Повелителем залишається все-таки чахлик невмирущий, завдячуючи в лапках теж тому, що світлячки не доробили свою роботу, вони хотіли скинути і одного, і другого, у них не вийшло, і вони солідаризувалися. І все-таки об'єдналися, так? Об'єдналися добрі сили світлі і з темними, щоб боротися проти злих людей, які нищать ліс, забудовують, вирубуючи ліси, нищать водойми і так далі. Тобто так, що казка має, перш за все, виховне значення для дітей? Безумовно. Якщо ці підвалини не закладені в казці, мені здається, що тоді і кінчик казки буде не дуже добрим. Казочка має нести в собі позитиви, які десь на різних рівнях мають лягати в розум, в серце, в душу кожної дитиночки, з тим вона має піти по життю. Але бачите, оскільки там є цікаві такі акценти, підтексти, то мені здається, казка буде цікавою також для дорослих, які десь, можливо, знайдуть відповіді в ній на свої питання. І дійсно, на рахунок того, що відбувається і в країні, і в світі загалом. Якби писала дитина казочку, то, можливо, було б цікаво тільки для дітей, оскільки писав дорослий дядько. Тому мені здається, що для і мого віку там знайдуть цікавинки для себе глядачі. Я запрошую на цю казочку, я так і анонсував її, як казочка і для дітей, і для дорослих. Тому запрошую вас.
Приходьте. Дуже вам гарно дякую. Ось бачите, ми так перейшли від одної гості, яка говорила про екологію, а до іншого гостя, який теж бореться за те, щоб у світі було чисто і гарно. І це, власне, Василь Шершун, який є автором п'єси, а також режисером-постановником. І, власне, говорили ми про повелителя Чорного лісу. Якщо хочете побачити його на власні очі, вживу, так би мовити, приходьте на казку і, можливо, відповіді на запитання, які є у вас десь всередині душі щодо того, що відбувається у світі, як зробити світ прекраснішим, ви отримаєте, відвідавши цю виставу. Дякую вам, пане Василю. Дякуємо за увагу.